Новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Валентина Гурова. Вітаю! Далі розкажемо, зокрема, про таке. Водійське посвідчення у смартфоні. На Миколаївщині користуються додатком «Дія». У Миколаївській школі освітяни опановували роботу з новими цифровими лабораторіями для навчальних класів. Відбіркові змагання з дзюдо для нацгвардійців. Тиждень після реєстрації у Миколаївській області працює мобільний додаток «Дія», презентований Міністерством цифрової трансформації. У ньому реєстр сервісних центрів Міністерства внутрішніх справ став першим. Українці можуть пред'являти своє водійське посвідчення та свідоцтво про реєстрацію авто зі смартфону. Як це працює та чи готові патрульні поліцейські до нового онлайн-сервісу – далі у матеріалі Катерини Максименко. Телефон должен просить вас отпечаток пальца или код. Ну, у меня отпечаток пальца. Я нажал, и открылось посвідчення водія. Мої. І ось відкривається технічний паспорт на автомобіль лічний, який на мене зареєстрований. Олександр Галушко каже, пересідав з однієї автівки в іншу та забував потрібне свідоцтво про реєстрацію. Тепер все в смартфоні, однак з деякими неточностями. Мої всі категорії не потягнулись. Чого не потягнулись? Тому що в мене посвідчення водія видано до 13-го року. Мені треба обратитися в сервісний центр і мої дані категорії, які не є в електронному виді. Вони мені їх потягнуть. Мені не треба поміняти посвідчення, тому що якщо не поміняю посвідчення, вони за кордоном не будуть дійсні, тому що в мене нема дати видачі даних категорій. Після заміни посвідчення дані оновлюватимуться автоматично. Та виправити неточності можна і самостійно через електронний кабінет. Через електронний кабінет в рубриці «Верифікація даних» він пише заявку і докладає копію свого посвідчення водія з обох сторін і надсилає її нам. Якщо є некоректні дані свідоцтва про реєстрацію, так само робить свідоцтво. Для коригування інформації в свідоцтві про реєстрацію та посвідчення водія у фахівця є 10 робочих днів для опрацювання цих заяв. Аби зробити цифрове фото, запрошують до сервісного центру. На всі інші послуги можна зареєструватись в електронній черзі. Що стосується електронних заяв щодо коригування даних, протягом тижня до Новоодеського сервісного центру їх надійшло 20. Одне відпрацьоване, а 19 відмовлено, тому що відсутня фотографія, відсутні дані, неточні дані, невірні дані, відсутні категорії. Тобто в базі одні категорії, а в посвідченні другі. А також відсутні підтвердження документів. Водій Сергій Портненко також демонструє документи в додатку. Говорить, персональні дані підтягнулись без помилок. По-перше, це удобно. По-перше, це дуже зручно. В мене всі додатки завантажені у смартфон. Не лише посвідчення водія, а й банк тощо. Все в одному пристрої, не треба хвилюватись і возити з собою купу документів. На жаль, можливості продемонструвати документи зі смартфону ще не було, але хотілося самому зупинитись та подивитись, як воно працює. Патрульні поліції кажуть, всі екіпажі проінструктовані, моделюють ймовірні ситуації на дорозі. Питають, чи можна зробити скріншот чи фотокартку. Ні, тільки через додаток «Дія». Якщо водій або забув вдома водійське посвідчення, або свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, або якщо воно в нього знаходиться вдома, але в нього є мобільний додаток «Дія», але там, буцімто, сів телефон, ще щось, він не може його пред'явити, то за це передбачена адмінвідповідальність у вигляді штрафу. В разі вилучення водійського посвідчення алгоритм дій наступний. Що стосується позбавлення права керування, рішення приймає суд. Тобто патрульні, якщо це електронний додаток, патрульні складають адмінматеріали. Якщо суд приймає рішення позбавити водія права керування, вноситься запис в базу. І якщо, наприклад, водія в подальшому зупиняють, він пред'являє цей додаток, перевіряють по базі, там він позбавлений права керування.
Щитуватимуть поліцейські інформацію поза зоною мережі, зв'язуючи з черговою частиною. Однак увійти в додаток можуть не всі. Станом на 12 лютого до BankID приєдналися 10 банків України. Немає вашого, слідкуйте за оновленнями, написано в додатку «Дія». А для реєстрації в електронному кабінеті є три варіанти – BankID, цифровий підпис, який оформлюється в податковій, або ж мобільна верифікація. Станом на 17 годину ця веб-сторінка з головного сервісного центру України не відтворюється. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. У Миколаєві на базі першої української гімназії імені Миколи Аркаса відбувся семінар-практикум, під час якого освітяни опановували роботу із новими цифровими лабораторіями для навчальних класів. В аудиторії 18 вчителів з різних шкіл міста та області. Це викладачі біології, хімії та фізики. Сьогодні ми приїхали до Миколаєва з навчанням, регіональним навчанням вчителів з приводу оснащення нових предметних кабінетів. І у 2019 році Миколаїв та Миколаївська область отримали близько 16 новітніх кабінетів, це кабінети біології та фізики. Ми розкажемо вчителям, а що саме вони отримали у їх нових класах, що саме новітнього у цих класах. І ми не будемо вчити вчителів навчати дітей, так вони це розуміють і знають самі. Ми будемо саме інноваційну складову розкривати, тобто як працювати з цифровими навчальними комплексами, і ще поговоримо про освітні тренди і що нас чекає в освіті у майбутньому, у найближчому майбутньому. На столах лабораторні кейси – це одна з складових предметних кабінетів. Перед нами STEM набір цифрових вимірювальних комплексів «Ейнштейн», який включає в себе датчики для проведення лабораторних та практичних робіт з біології, хімії та фізики. Тут ми перед собою бачимо датчики вимірювання артеріального тиску, спірометр, ЕКГ, провідності, термопару, датчик вимірювання рівня гучності, pH-метр, датчик вимірювання температури поверхні та просто температури. Таку цифрову лабораторію та інше оснащення отримали у першій українській гімназії імені Миколи Аркаса. Але в навчальному процесі новинки ще не застосовували. Ми отримали централізовано комплекси з біології і хімії. Планується в перспективі, що в нашому закладі буде профільна старша школа, і тому ми зацікавлені в цьому. І крім гуманітарного профілю, у нас може бути в перспективі і природничий профіль. І тому для нас дуже доцільно опанувати цими новими інноваційними засобами навчання, для того, щоб проводити освітній процес. Основна мета впровадження таких лабораторій – це оцифрування результатів дослідів і вимірювань. Вчитель фізики Сергій Вадувський викладає в Доманівській загальноосвітній школі номер 2. Розповідає, з принципами роботи цифрової лабораторії ознайомився сьогодні. Дітям, я думаю, проще, тому що вони вже більш звикли до таких цифрових технологій. Ну, ми ще теж не дуже старі, то я думаю, нормально будемо переходити. Для дітей це дуже сильно цікаво, тому що воно унаочнює саме навчання. Сьогодні можна показати, нам сьогодні багато говорили, саме те, що ми не можемо потрогати, пощупати, але можемо його візуалізувати. Показати саме те, що по-новому, по-сучасному. Після загальної лекції від представників розробника лабораторій, учасників семінару розбили на профільні групи, у складі яких вони продовжили вивчати можливості нової техніки. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Театр та кохання на полотнах Юлії Гур'євої. У Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відкрилась виставка, присвячена Дню всіх закоханих. Усього 14 робіт, виконаних олією. Серед них три нових, виконаних у 2020 році. Дві монохромні та одна в золотих тонах. Золотий цвіт такий, да, як та сонячний. Золотий колір такий, сонячний. Справа в тому, що у неї була попередниця у цієї роботи. Називається «Розмова». Ось тут пішов розвиток інший. Тут, можемо так сказати, Арлекін закохався в маску. А під маскою зовсім інша героїня, яка серце його полонила в клітку. На створенні робіт художниця надихають твори Шекспіра.
На картинах переважають персонажі комедії «Дель Арте», «Арлекіни» та «Блазні». Ініціатор виставки – благодійний фонд «Індиго» за підтримки російського драматичного театру. Мета нашої виставки – показати людям творчість миколаївців, саме миколаївських художників, тому що приходячи в театр, людина ще як бонус бачить миколаївських художників, миколаївських фотографів. Ми лише на тому тижні відкрили виставку миколаївських фотохомитців. Тобто різностороннє бачення, кохання – і позитивний настрій – це головна мета заходу. Актори театру Андрій Карай та Олена Цишко показали глядачам уривок з вистави «Інкогніто з». Будь поніжній зі мною, концерт тебе куплю. Як звати? Авдотья. А то ти здесь? Родня. Так ти ж смотри, не забувай мене. Як можна? Ви такий красавчик. Не дурна, глазки буравчики. Це дійсно свято для нашого колективу, для митців, для горожан. І відкриття завжди відбувається. Вхід вільний, кожен може прийти, подивитися виставку, відкриття виставку, а потім іде перегляд вистав. І глядачі можуть прийти в антракті або перед початком, після вистави, подивитися, насолодитися дійсно переглядом цих картин. Тема театру на картинах близька 17-річній Катерині Бринді. Дівчина вивчає акторське мистецтво. Я перший раз на її виставці. Для мене це дуже незвично. Я ніколи не відвідувала такі заходи, але мені насамперед дуже подобається. Я в захваті до такої степені, те, що як може пов'язати себе художник з театром, це для мене зовсім не самістіми речі. От. Ну, це цікаво. Дмитро, Артем знайомий з художницею 20 років. Разом брали участь у виставках та пленерах. Говорить, роботи Юлії Гур'євої пронизані коханням. Я бачу закоханість митця у її творах. Я бачу закоханість художника в зображених персонажах. Я бачу любов до мистецтва, я бачу любов кохання в самих творах. Образах, які вона створює, це загальна повага, кохання, любов до високого, до прекрасного. Виставка у театрі триватиме місяць. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На базі Миколаївської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» 80 військовослужбовців Національної гвардії України взяли участь у відбіркових змаганнях з дзюдо за першість у Південному територіальному командуванні. Борці захищали честь частин, які базуються у Миколаєві, Одесі, Херсоні та Запоріжжі. Військові Нацгвардії змагалися у японському бойовому мистецтві дзюдо. Серед них 19-річний солдат строкової служби військової частини 3039 миколаївець Захар Шадрін. Я почав займатися дзюдо з дитинства, років з 10. Виступав спочатку на звичайних змаганнях, а ось тепер я тут. Ну, звичайно, я сподіваюся налаштований посісти перше місце, а там боротьба покаже. Нікіта Габлес з Запоріжжя. Представляє частину 3029. Говорить, з дитинства любив займатися спортом, тренувати силу та витривалість. Але саме дзюдо зацікавився в армії. Готувалися на базі «Динамо» в місті Запоріжжя. Готувались на базі «Динамо» в місті Запоріжжі близько 3 тижнів. Зараз приїхали сюди, в Миколаїв, показати добрий результат та захистити честь нашої частини. 20-річний одесит Костянтин Гордейчик на строковій службі 3 місяці. Раніше цікавився бойовим самбо. В армії став займатися дзюдо, налаштований на перемогу. Суперників я ще повністю не знаю. Знаю, що в мене є один майстер спорту, але я думаю, що з ним я зможу потягатися. Це другий етап змагань, де учасники виборюють першість у Південному територіальному командуванні. Перший етап відбувся у частинах, де тривали посилені тренування під наглядом суддів з Національної федерації спорту. Учасники змагалися у різних вагових категоріях – 60 кілограмів, 66, 73, 81, 90 кілограмів та більше 100. Судді оцінювали техніку боротьби. Тут 90% – це хлопці, які були у нас в зоні АТО, тобто зараз ООС. Тому це в першу чергу це реабілітація хлопців. Тому вони можуть позмагатися, поспілкуватися з друг другом. Це така більш психологічна розгрузка для військовослужбовців.
Після цих змагань восени відбудеться комплектація збірної команди Південного територіального командування для подальшої участі у чемпіонаті Національної гвардії України. Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Передостання команда проти чинного чемпіона України. Завтра у рамках регулярного сезону Суперліги «Парі Матч» муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» гратиме на виїзді проти Южницького «Хіміка». Суперники зіграють між собою втретє у сезоні. 2 листопада у Южному відбувся перший матч між командами. Тоді господарі паркету перемогли за рахунком 77-65. У тій грі виділявся американський баскетболіст Хіміка Льюіс Маркел Саліван, який назбирав 20 очок та зробив 13 підбирань, володіння м'ячем після невдалого китка з гри або зі штрафного. 22 грудня команди зустрілися у Миколаєві. У тій грі найбільш результативним гравцем став американський баскетболіст Корабелів Квентін Петерсон. 28 очок, 8 підбирань, володіння м'ячем після невдалого китка з гри або зі штрафного, 2 результативні передачі. Втім, цього не вистачило для перемоги миколаївцям – 72-74. У 2020 році миколаївці мають 1 перемогу у 6 іграх, чинні чемпіони мають 3 перемоги у 7 іграх. У турнірній таблиці Миколаїв 8-й – 6 перемог і 14 поразок. Чинний чемпіон Хімік посідає 3-тє місце – 12 перемог і 9 поразок. Гра відбудеться у Южницькому фізкультурно-спортивному комплексі «Олімп». Старт о 18:00. І на цьому в мене все. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.